Голуби отут, просіка, де газопровід проходить, ось вони тут пасуться, можна сказати. Їм теж щось тут збирають, спішать, їдять. Ось вони. Ось скільки їх. Їм хлібом там кормляться, ну їм щось теж треба і якесь зернятка їсти, мабуть, чи щось, ось вони тут. О, полетіли. Полетіли. Добирають. Ось вони. Вони живуть на ЖК Львівському. Ось тут вони. І тут вони. І кормляться. О, полетіли, там сідають теж.